Я хочу сказати, почну з того свою розмову, що ми особисто і наша політична сила Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не голосувала за цей уряд. Уряд Гройсмана, так і за попередній уряд Яценюка. Розуміючи, що, до речі, вони зараз один одного дуже люблять хвалити, ви замітили останнім часом, що Яценюк називає найкращий прем'єр Гройсман, і Гройсман постійно дякує Яценюку. Виглядає те, що дійсно повністю домовилися, і тандем якби відбувся. І я би хотів сказати, давайте почнемо з того, з які основні досягнення цього уряду, бо звіту ми ще не отримали, і в парламенті на руках ми його теж не розглядали. І сьогодні виступ прем'єр-міністра, це тільки був виступ його з трибуни, це не звіт. Це день вопросів і відповідей в правительстві. Так, ми подивився на перші кроки, то згадайте, саме ключове перше рішення уряду Гройсмана було це підняття ціни на газ в декілька разів, майже до 7 тисяч гривень. І сьогодні дійсно в Україні, яка є газовою країною, яка видобуває 20 мільярдів газу, має найбільшу ціну порівняно і в Європі, в тому числі і в Польщі, і вдвічі більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Це перше питання. Друге питання. Щодо показників, які сьогодні ви обговорювали. Насправді цифри трошки відрізняються. Чиновникам Нафтогаза треба ж як-то цю зарплату в 13 разів повищати. Звісно, так. Чому тоді вона не має самий дорогий газ? По 8 мільйонів собі заробітну плату призначити, я розумію. Для цього потрібно і піднімати. Але що з цього виграла держава і в народ? Я хочу сказати, давайте говорити по цифрах. По цифрах є дуже багато суперечливих показників. Та ж сама Рахункова палата, коли звітувала, була в парламенті, називала не 2,3 ріст, а 0,8. Міжнародні відмінення вдавали 1,5 ВВП. Але це враховуючи те, що два попередні роки були стрімке падіння. То буквально навіть призупинення падіння це вже показує якийсь ріст. Це раз. Щодо заможності людей, ну це офіційні дані ООН, 60% українців за межою бідності, які менше 5 доларів в день заробляють. Оце є показник. Це Ернст & Янг, який прозвітував, що у нас найбільший рівень корупції в Європі. Це теж один із показників влади, коаліції і уряду. Перше місце по корупції. Тому давайте говорити об'єктивно. Реформи, які відбулися за цей рік. А я не знаю жодної реформи, крім дійсно ухвалення таких законів корупційних, як вчора проголосували за ринок електроенергії, за закон про електроенергію, який повністю лобіює інтереси олігархів, Ахметова, Григоришина, Суркіса і так далі. Які на цьому будуть тепер наживатися, створили там інститут посередників, які будуть різною ціною продавати електроенергію. Оце є досягнення. А може відбулася пенсійна реформа? Ні. А може відбулася судова реформа? Ні. А може там податкова реформа відбулася, яку обіцяв Гройсман? Ні, не відбулося. Так давайте говорити, яка? Медична реформа? Теж не відбулося. Тільки зараз ми чуємо заяви, що в цьому році будуть реформи. І які реформи? Почуєте, ті реформи, нібито, які від нас вимагаємо ВЕП. Продати землю, продати стратегічні підприємства, які ще залишилися некрадені і так далі. Тому реформ немає. А за год не слишком ли большой план? Я, конечно, понимаю, что вы хотите сказать, что мы хотелось бы увидеть хотя бы результат хоть какой-то, да? Но немного ли требовать за год работы? Я вважаю, так, можливо, за рік не можна все встигнути зробити. Але коли економіка більше 50% перебуває в тіні, і там і залишилося, і не зроблені ключові кроки, в тому числі з податковою поліцією, не поставлено питання, залишилося в підвішеному стані, розуміється те, що нема системних змін. Хоча б були б напрацювання. Де напрацювання? Я за цей рік побачив, що повністю бездіяльність уряду в тому, що ініціативи уряд не проявляв. Практично ми розглядали в парламенті законопроекти, розроблені самими депутатами. А від уряду майже законопроектів нам не поступало, тому що реально ініціативи уряду немає. І от оця бездіяльність...